Гроші за знання. Четвертий рік поспіль на Прикарпатті відзначають школярів, переможців предметних олімпіад та мовних конкурсів. Цього року грошові стипендії від благодійного фонду Юрія Дерев'янка отримали кілька сотень школярів з усієї області. Такими ж нагородами відзначили їхніх наставників – вчителів. На Твірнянці цього року знову побили рекорди. Понад півсотні школярів району взяли призові місця на предметних олімпіадах на обласному рівні та всеукраїнському. Олег Ковальчук – рекордсмен серед педагогів вже кілька років поспіль. Він підготував найбільше переможців. Каже, формула успіху проста – віддано та багато працювати. У мене не було б тих успіхів, якщо б ті учні не знали математики, якщо б їх в молодшій школі не навчили баз знань. А моя формула – це економічний менеджмент – знайти, направити, націлити і зацікавити дітей в тому, щоб вони так працювали. Не менші здобутки у школярів інших районів. Так, коломийські діти проявили себе цього року у творчості, взявши обласні перемоги з трудового навчання. Такі нагороди даються дуже рідко. Дуже велика праця вкладена, щоб досягти такої цілі. Звичайно, що важко шукати дітей, тому що не кожному дано шити, вишивати. Не кожна дівчинка це зможе. Нагородження кращих серед учнів та вчителів проводять четвертий рік поспіль у 8 районах – Богородчанському, Тисменицькому, Надвірнянському, Коломийському, Верховинському, Косівському, Рожнятівському і Долинському та у 2 містах – в Яремчі та Оболехові. Не зменшується кількість сертифікатів від року в рік. І це говорить про те, що не дивлячись на всі негаразди, які є в країні, не дивлячись на обіцянки влади, обіцянки багато кого про те, що ми все ж таки будемо звертати більшу увагу на освіту. Наш район не опускає той прапор переможний.